На роботу вплав. Такий спосіб пересування обрав для себе німець Бенджамін Девід із Мюнхена. Так чоловік оминає затори і уникає тисняви в громадському транспорті вже протягом 2 років. Про переваги ранкового плавання в наступному сюжеті. Ранок у Бенджаміна з Мюнхена починається зовсім не так, як у всіх. Після сніданку перше, що він робить, переглядає прогноз погоди. Найбільше його цікавить температура води. Далі складає речі і телефон у водонепроникну сумку, вдягає спеціальний костюм і прямує не на зупинку, а до місцевої річки Ізар. Без жодних вагань чоловік залазить у воду, пірнає з головою і рушає в путь. Саме так він щодня дістається до роботи. Пливти до офіса приблизно 1,5 кілометра. Дорогою місцеві заводять з Бенджаміном бесіди. У Мюнхені він справжня зірка. Ну і як водичка сьогодні? Трохи холоднувата, але загалом освіжає. А дехто не проти скласти йому товариство. 10-15 хвилин і він майже на місці. Цей річковий шлях 250 років використовували для плотів. Перевозили товари до Італії, Австрії та Угорщини. Якось я подумав, ну їх ці дорожні затори, які тягнуться вздовж річки. Попливу я до роботи, як той плід. Аби дістатися офісу, раніше я їздив велосипедом чи автобусом. Іноді машиною, навіть пішки ходив. Це займало багато часу. Зате тепер річкою на це йде приблизно 12 хвилин. До того ж, це збадьорює. Після пропливу Бенджамін витирається, вдягає сорочку і костюм. Зовні виглядає як типовий офісний працівник. Такий спосіб діставатися до роботи – чудова альтернатива громадському транспорту. До того ж, це весело, ще й заощаджуєш гроші. Це дуже гарна ідея, таке собі поєднання зі спортом. До того ж, екологічно, ти ніяк не забруднюєш довкілля. Поєднувати приємне з корисним Бенджамінові вдається не цілий рік. Узимку він таки пересідає на громадський транспорт. Зазвичай я роблю так влітку. Буває, що зважуюся на це і взимку. Для цього в мене є спеціальний костюм. Вода в річці Ізар у холодну пору року десь +4. У Мюнхені Бенджамін поки що єдиний, хто так неординарно дістається роботи. Навіть ті, хто спробував і переконався, що це найшвидший шлях, не готові наслідувати його приклад. Принаймні, поки що. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.